В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Гривеншук. Тема нашого ефіру – бізнесовий фронт. Про злагоджену роботу, стосунки зі споживачами та ефективну роботу під час війни говоримо з комерційним директором компанії «Аквадар» Олексієм Ємельяновим. Вітаю вас, Олексій. Добрий день, Анна. Ну що, скажіть, як в умовах війни, власне, живе ваш бізнес і як вона на нього вплинула? Дійсно, Анна, вести бізнес зараз нелегко, але ми продовжуємо підлаштовуватись під сучасні українські реалії, продовжуємо працювати. Скорочуємо наші витрати там, де це можливо, без шкоди якості надаваємих послуг. Стаємо більш клієнтоорієнтованими, надаємо додаткові знижки та відтермінування нашим клієнтам та партнерам. Я взагалі вважаю, що тільки детально скуртувавшись, бізнес має можливість вижити в ці складні часи та продовжувати працювати і підтримувати економіку нашої країни та добробут наших співробітників. А тепер давайте детальніше про спеціалізацію вашого бізнесу, про вашу компанію. Розкажіть детальніше. Ми розробляємо комплекси систем очищення води, монтуємо їх та надаємо гарантійне та постгарантійне обслуговування. Взагалі в цій галузі клієнт дуже вимогливий та рідко прощає помилки, адже справа стосується його здоров'я. Тому загалом нашою метою є вирішення будь-яких проблем клієнта, які стосуються поганої якості води та забезпечення безперебойної роботи систем очищення. Якщо говорити про життя до повномасштабної великої війни, тобто будували плани, розробляли нові проєкти, могли так робити повноцінні акції постійно. Тобто все було зовсім по-іншому, ніж зараз? Так, а вже у нас були деякі плани, у нас були деякі соціальні проєкти, маркетингові проєкти, ми розробляли нові продукти, але після 24 лютого ми вимушені були призупинити всі ці нові проєкти, нові старти, тому що нам необхідно було скоротити наші витрати, адже в умовах низького попиту витрати – це найголовніше, те, що ми можемо контролювати і скорочувати, або ми мали можливість надалі працювати, надавати такі ж якісні послуги нашим клієнтам. Отже, як команда компанії зустріла 24 лютого? Власне кажучи, перші декілька днів ми були зачинені і не знали, що робити. Мабуть, як і усіх, спочатку був шок. Але коли ми трошки оговтувалися, коли шок минув, ми згуртувалися і зрозуміли, що нам потрібно продовжувати працювати, аби забезпечити людей доступ до найнеобхіднішого, до чистої води. Тому ми вирішили відкритися і продовжили працювати, і не залишили наших клієнтів наодинці з їх проблемами. Тобто перші декілька днів ви дали можливість вашим співробітникам, вашій команді, прийняти якось, хоча за два дні точно не адаптуєшся, але принаймні побути в безпеці ці декілька днів, мені здається, це було важливо. Так, а вже ж перші дні зовсім ніхто не розумів, що робити і що буде далі. Але коли ми побачили, що все ж можна відчинатися та працювати надалі, ми прийняли це складне рішення і відкрилися, і почали приймати наших відвідувачів, наших клієнтів, надавати їм послуги, консультації тощо. От якраз оці кілька днів початку Великої війни всі з нас, кожен з нас прийняв рішення, чи лишитися, чи їхати, чи вивести родину, зв'язатися. Тобто це важливо. Що ж, будемо рухатися далі. Як переформатували роботу після 24 лютого? З початком активної фази російської агресії ми вимушені були дуже значно переформувати нашу роботу. Тобто ми скоротили всі витрати на рекламу, на маркетинг, на розробку нових продуктів. Ми максимально скоротили всі витрати, але ми змогли зберегти найцінніше наш колектив, завдяки чому ми змогли надалі працювати і надавати послуги, обслуговувати систему очищення води там, де вже вони були встановлені, і встановлювати нові там, де це необхідно.
Команда, наша команда, наша знімальна група завітала до вас у гості, тож давайте подивимося про вас детальніше, так би мовити, з візуальною частиною. Переформатували роботу, скоротили витрати на рекламу, маркетинг, заморозили нові проєкти, але зберігли найцінніше – колектив. Це дозволило дніпровській компанії «Аквадар» продовжити роботу навіть в умовах російської агресії і надавати клієнтам якісні послуги. Їхня спеціалізація – розробка, монтаж та обслуговування систем очищення води. У компанії зізнаються, бізнесу нині нелегко. Проте, як і інші, вони підлаштовуються під нові українські реалії і працюють далі, бо мають забезпечити людям доступ до найнеобхіднішого – чистої води. Двічі наш центр чистої води був пошкоджено вибуховою хвилею від ракетних обстрілів ворожих. Але ми дуже швидко усували обидва рази ці наслідки, і майже наступного дня наш центр був готовий прийняти відвідувачів, привести кваліфіковану допомогу, кваліфіковану консультацію по підбору, по монтажу, по сервісному обслуговуванню систем очищення води. Компанія «Аквадар» пропонує клієнтам європейське та американське обладнання для очищення води. Фахівці його монтують, налаштовують та дбають про сервісне обслуговування. А недавно компанія презентувала власну розробку – нову систему очищення води для кафе, ресторанів та закладів громадського харчування. Це суто український продукт від ідеї до реалізації. Над ним працювали рік. Через війну роботу призупиняли, але врешті справу довели до кінця. Завдяки багаторічному досвіду в галузі водоочищення та впровадженню унікальних інженерних рішень, обладнання продуктивне і максимально просте у використанні. Кілька зразків нині на тестуванні. Система із пищевої нержавейки, закритий корпус, удобно монтувати, легко обслужувати, дешевісне обслуговування, в першу чергу, і преимущество, що є значит, напоминание о сервисном обслуживании, есть звуковая индикация. Аппарат, который может выдавать до 150 литров в час чистейшей кристальной воды, вот, и до 2000 литров в день. Працюють у компанії і над іншими проєктами. Про них обіцяють розповісти пізніше. Кажуть, зараз мають нагальніші справи. Допомагають колегам і партнерам, які боронять Україну на передовій та йдуть на поступки клієнтам, які через російську агресію опинилися у скруті. Фірма заморозила орендну плату за обладнання, поки ті знов не зіпнуться на ноги. Ми надали деяким нашим клієнтам, які використовують наше обладнання на умовах оренди, фінансові канікули. Тобто вони зовсім не платили за наші послуги, коли не мали можливості. Зокрема, це частина навчальних закладів, на базі яких були розвернуті волонтерські хаби та місця для тимчасових переселенців, для тимчасового їх утримання. Чиста, смачна та корисна. Всі, хто хоче відчути це на смак, чекають у центрі чистої води «Аквадар» на Грушевського у Дніпрі. Яна Стриж, Олег Родіонов, телеканал «Відкритий». Отже, щойно ми побачили відеоматеріал, так, детальніше про вашу компанію дізналися. Олексію, в сюжеті ви заакцентували увагу саме на тому, що важливо дбати про свою команду. Тож, як вам вдалося її зберегти і скільки працівників у вас є? Наразі у нас є 9 працівників. Якщо коротко, то так, нам вдалося зберегти усю команду. Незважаючи на брак попиту, на частково знижений попит на ринку, також з'явився дефіцит кваліфікованих кадрів. Хтось виїхав з міста чи загалом з країни, хтось вимушений боронити нашу країну в лавах ЗСУ чи в складі різних підрозділів. Тому через цей дефіцит ми маємо можливість забезпечити роботу усіх наших співробітників. Угу. А чи було до війни більше співробітників? Це була більша команда чи зараз от так само? Ні, так само і залишилось. У нас до війни було 9 співробітників, так ми і залишилися, нікого не потеряли. Чи зможете розповісти, чи хтось з вашої команди, можливо, там, до війни, чи зараз пішов, власне, на військову службу?
Безпосередньо з наших співробітників ні, ніхто не пішов на військову службу, але в нас є, друзі, партнери по бізнесу, з котрими ми працювали, представники постачальників, які так пішли до лав ЗСУ і з якими ми спілкуємося, допомагаємо, як можемо, та завжди на зв'язку. Давайте тепер детальніше все ж про стратегію та маркетинг, про рекламу. А чому скоротили і наскільки критично скоротили? Загалом ми скоротили усі витрати на рекламу, тобто реклами нема зовсім. Та маркетингові витрати ми повністю скоротили. Наразі ми сконцентрувалися більш на якості надаваних послуг, тому що задоволений клієнт завжди нас рекомендує своїм знайомим, своїм колегам, друзям. Це, мабуть, є для нас найкраща реклама. Угу. Тобто якісно виконувати свою роботу – це завжди. Я так розумію, що саме те, що зараз ви можете собі дозволити відмовитися від реклами, це все ж результат плідної праці до війни. Адже я так розумію, що у вас наразі укомплектована база клієнтів, і ви можете, так би мовити, пожертвувати рекламою. Безперечно. В нас є задоволені клієнти, які користуються, продовжують користуватися нашими послугами. Вони нас рекомендують, як я казав. І це, мабуть, гарна для нас допомога у ці складні часи, тому що якщо б не було цієї бази клієнтів, ми б не змогли вижити. Чи довелося заморозити нові проєкти, які от-от планували так на старт, або ж тільки вже стартували? Так, це була вимушена міра. Дійсно, ми заморозили розробку нових продуктів, нові маркетингові проєкти спільні, нові соціальні проєкти. Ми все заморозили, аби скоротити наші витрати. Олексію, чи псувалося майно компанії «Аквадар» через обстріли Російської Федерації? Дійсно, було і таке. Двічі наш центр чистої води, який у центрі міста було пошкоджено вибуховою хвилею через ворожі обстріли ракетні, вибило двері, було пошкоджені ралети, вікна. Але ми дуже швидко все це усували, всі наслідки цих обстрілів, і майже наступного дня обидва рази наш центр був готовий прийняти відвідувачів, надати кваліфіковану допомогу, консультацію, підборі у монтажі або сервісному обслуговуванні системи очищення води. Насправді, двічі – це надто багато. Так, за один місяць двічі. І це ж додатковий ресурс. Дійсно. На відновлення. Скажіть, чи все ж маєте наразі можливість розробляти нові проєкти і над чим зараз працюєте? Так, ми відновили один з наших проєктів. От нещодавно ми представили нову систему очищення води для кафе, ресторанів та закладів громадського харчування. Це суто українська розробка від ідеї до втілення. Ми намагалися зробити цю систему дуже простою в використанні. Ми запитали наших клієнтів, учили всі їх побажання, врахували особливості галузі та внедрили декілька унікальних інженерних рішень, зокрема систему санітарного промивання автоматично, систему нагадування о необхідності замінити фільтра, коли це необхідно, систему протипотопу тощо. Декілька зразків вже зараз на тестування. Система дуже продуктивна, максимально проста та дуже дешева в використанні. Вона вже може давати до 150 літрів на годину кришталево чистої води, але зараз ми працюємо над підвищенням продуктивності до 200 літрів на годину. Це надбання до воєнне чи така ідея з'явилася після лютого? Починали ми розробку до війни, але ці розробки були призупинені, тому що вони требували деяких коштів, але зараз ми вирішили продовжувати, і вже в нас є, як я сказав, робочі моделі, які дуже добре працюють, і я думаю, що у них гарне майбутнє. Олексію, у відеоматеріалі також була інформація про те, що у вас є такі фінансові канікули. Розкажіть, що це таке і для кого вони орієнтовані?
Так, ми пішли на підступки деяким нашим клієнтам, які через російську агресію опинилися у скруті. Ми заморозили їм орендну плату за користування нашим обладнанням. Тобто компанії зовсім не платили за наші послуги, коли не мали такої можливості. Зокрема, серед таких клієнтів ряд навчальних закладів, на базі котрих були розвернуті волонтерські хаби та місця утримання вимушених переселенців. Це дуже важливо насправді. Як взагалом війна вплинула на ваш бізнес, якщо резюмуючи саме цей блок? Війна вплинула дуже негативно, а вже ж. Насамперед це зниження попиту. Люди перестали купляти систему очищення води. Вони міркують більше, як зберегти свої гроші. Ніхто не знає, що буде в майбутньому. І люди бояться витрачати гроші. Це насамперед. Крім того, енергетична криза деяким чином торкнулася нас. Тобто позитивних факторів зовсім нема, але ми намагаємось підлаштовуватися і робити те, що ми вміємо, ефективно працювати, аби сплачувати податки, надавати робочі місця та надавати найкращий сервіс нашим клієнтам. Власне, ви вже заговорили за енергетичну кризу, і це буде наша наступна тема розмови. Як на бізнес вплинула саме енергетична криза? Так, оскільки наші майстри кожен день виїжджають на планове сервісне обслуговування або екстрені виклики, насамперед ми зіткнулися з проблемами, коли в місті стався дефіцит топлива, дефіцит палива. У цих умовах було дуже важко дотримуватись графіку обслуговування та гарантувати безперебойну роботу системи очищення води. Крім того, відключення електроенергії теж додає нам клопоту. Тут буває таке, що майстер приїжджає на виклик, але немає можливості десь полагодити обладнання або його обслужити, як потрібно. Приходиться приїжджати знову наступного разу, а це додаткові витрати, які нічого доброго нам не несуть. Аби полагодити обладнання, так, аби його ще раз протестувати, потрібно, звісно, він має бути увімкнений. А вже ж. Все вірно. Якщо так глобально для вашої компанії, чи виходить економити електроенергію? Так, ми намагаємося економити електроенергію, як це можливо. Наприклад, в нашому центрі чистої води ми встановили електропалення на найменший рівень, на мінімум. Ми вимкнули всю зовнішню рекламу, її нема зовсім. І вимкнули внутрішні рекламні монітори, скоротили освітлення і намагаємося економити як можемо. Чи вдається от саме цей ресурс з зовнішньої реклами і економії так ці фінанси направляти більше на удосконалення якості так води, точніше фільтрів? Так, дійсно, необхідність економити електроенергію дало нам деякий поштовх, щоб переосмислити її використання та перейти до більш розумного, відповідального споживання електроенергії. Це такі неприємності, які ми маємо пережити і маємо подавати, пристосуватися до них. І вже зараз кожна копійка на рахунку, усі кошти, які нам вдається економити, ми направляємо на те, щоб ми мали можливість продовжувати працювати, щоб наша компанія жила. Чи надто критично економія енергії та відключення так під час енергетичної тривоги впливає на бізнес? Це, як я сказав, додаткові витрати. Якщо ці відключення будуть частіше, витрати будуть більше. На жаль, ми не зможемо досить довгий час витримувати таке навантаження, тому я вважаю, що це є ще не критичне, але може стати дуже швидко критичним. Насправді, на вашому прикладі хочу додати, що Дніпро – відповідальне місто, і от якщо їхати ввечері, то справді зовнішня реклама, на фасадах реклама нічого майже не світиться. І це, справді, зараз дуже важливо і дуже радує
такий соціально свідомий і відповідальний бізнес. Власне, бізнес. Олексію, яку роль відіграє малий та середній бізнес під час Великої війни в Україні? У малого та середнього бізнесу в порівнянні з великим він значно гнучкіший і має можливість пристосовуватись до сучасних реалій та робити те, що потрібен, ефективно працювати. І сплачувати податки, надавати робочі місця, надавати послуги. І якщо ефективно буде працювати бізнес, у нас з'являються гарні перспективи для відновлення нашої країни після нашої перемоги. А якщо говорити в контексті саме економіки? Якщо в контексті саме економіки, то малий та середній бізнес, він більш швидко адаптується до проблем, до перепон, які ми отримуємо. І податки, які вони сплачують, вони безпосередньо йдуть до міського бюджету, які перерозподіляються, і завдяки чому наші громади можуть жити, існувати і підлаштовуватись під військові дії тощо. Олексію, а весь цей час, так, з лютого, чи відчули ви на собі якусь підтримку держави, і як саме, і яка підтримка потрібна вам наразі, як підприємцям? Дійсно, у цей період держава намагається створити гарні умови для бізнесу. Це, наприклад, і відтермінування сплати податків для всіх підприємців, які не можуть зараз це робити. Це і скасування встановлення касових апаратів для фізичних осіб-підприємців. Мабуть, це і надання низьковідсоткового кредиту в межах урядовчої програми 579. Ми маємо бажання працювати, надавати наші послуги там, де це необхідно. Мабуть, є сенс для заохочення бізнесу розробити систему державних завдань та спростити процес закупівель, державних закупівель, маю на увазі. Якщо бізнес стане партнером, бізнес має стати партнером держави на шляху до нашої перемоги. І чи згодні ви з тим, от є така теза, що будь-яка криза, революція і зміни – це завжди в якійсь мірі можливість для чогось нового в глобальному сенсі економіки і бізнесу загалом? Безперечно, з цим згодним, хочеться в це вірити, тому що навіть у китайського іерогліфа, який ілюструє слово «криза», в нього є два значення – це і криза, і можливість. Тобто одним іерогліфом це ілюструється. Тому я вважаю, що так, це безперечно якісь можливості, які ми побачимо після нашої перемоги, та навіть, може, і раніше. Олексію, і останнє питання, найскладніше, все ж я вам не готувала його. Чи задумувалася ваша компанія про релокацію бізнесу? Адже зараз на заході України більше можливостей, там, ну, ми розуміємо всі, більше перспективи, а Дніпропетровщина є, лишається і довгий час буде все ж такою прифронтовою зоною, а таким основним тилом, а так війни на сході країни. Безперечно, як і багато інших компаній, ми прораховували різні варіанти розвитку. Та ми вирішили і зрозуміли, що ми не можемо, найголовніше, що в нас є, це наші улюблені клієнти. Ми не можемо залишити їх наодинці з їх проблемами, просто поїхати на Западну Україну, на Западну територію України і наш бізнес розпочати там. Ми дуже любимо наших клієнтів і взаємодія з ними вибудовувалася роками. Тобто неможливо все так швидко покинути і переїхати в більш безпечне місце і почати все спочатку. Дуже радію, коли чую такі історії про соціально відповідальний бізнес, який, ну, насправді, якщо кожен з нас буде просто гарно робити свою справу, сплачувати податки і працювати на перемогу, то перемога точно буде за нами. Дякую вам.
Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Олексієм Ємельяновим, комерційним директором компанії «Аквадар». Говорили про виклики для українського бізнесу під час війни та як він пристосовується до нових реалій. З вами була Анна Грабунчук, вечірній прес-центр. Дякую за увагу.